Україні триває місячник тестування на вірусні гепатити, тож прикарпатців закликають здати тест у сімейного лікаря, аби визначити свій статус. Бо ця хвороба, нагадують медики, небезпечна та дуже підступна. 80% випадків гепатит Б приводить до хронічного захворювання, які в свою чергу далі призводять до цирозів печінки, а також до раку печінки. Кількість хворих на гепатити щороку збільшується. Наразі майже 2% прикарпатців хворіють на гепатит Б і майже 4% на гепатит С. Це десь приблизно 3503 пацієнтів на всі вірусні гепатити хворіють. Збільшується, тому що ковід вибив нас з повсякденної рутинної праці, тобто виявлення тестуванням власне таких пацієнтів. Загалом існує 5 основних вірусів гепатиту – А, Б, С, Д та Е. Найнебезпечнішими є віруси Б та С, а все тому, що хворий може роками не помічати недугу. Є 3 основних шляхи передачі вірусного гепатиту Б і С. Це парентеральний – через кров, статевий і від матері до дитини в пологах. Основний – це парентеральний, оскільки ми всі відвідуємо стоматолога, ходимо на манікюр, на педикюр, на косметологічні процедури. Хтось з нас є донорами крові, хтось потребує оперативних втручань. І всі ці люди знаходяться в зоні ризику. Водночас ефективне лікування гепатитів існує. В Україні наразі доступне безкоштовне лікування вірусних гепатитів препаратами, закупленими за кошти державного бюджету. Гепатит С 95-98% з 2015 року, коли ми маємо новітні препарати прямої противірусної дії, він є виліковним. Гепатит Б, скажімо так, ми можемо продовжити тривалість життя пацієнта, якісне життя пацієнта, так само завдяки противірусній терапії, але у більшості випадків вона є довготривалою. Гепатит С повністю виліковний від 12 до 24 тижнів, ну вже в залежності від ситуації, від тяжкості пораження функції печінки, це вже підбирає лікуючий лікар. Гепатит Б зазвичай курс лікування стартує від 1 року, тобто від 12 місяців. Проте медики нагадують, найкращий та найбільш ефективний спосіб попередження інфікування гепатитами – це вакцинація. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».